останню путь провели хмельничани 25-річного військовослужбовця, старшого солдата з Хмельницького. Пили воду з річки та ділили черпа каші на добу. Історія пораненого, звільненого з полону військовослужбовця з Хмельниччини. В обласному центрі демонтували пам'ятник танк. Яка подальша доля монумента? Провести в останню путь прийшла класна керівниця Володимира Світлана Антонюк. Людину, якою був Володя в дитинстві, в шкільні роки, забути не можна, бо таких дітей, таких людей дуже мало. Дуже такий він був товариський. Він ніколи не відмовив ніяке прохання, яке до нього зверталися. Його любили в класі всі, любили дівчатка, поважали хлопці. До лав Збройних сил України Володимир призвався в кінці квітня цього року, розповідає заступник командира військової частини, де служив загиблий Олег Стебницький. За фахом фізкультурник, після закінчення служив в армії строкову, маючи вищу освіту, і служивши строкову службу, звільнився в запас, після чого працював вчителем в школі, фізкультуру читав. Був спортсменом, розрядником, грав в футбол, плавав гарно. У віці 25 років Володимир загинув 25 листопада під час виконання бойового завдання, говорить Олег Стебницький. Виконував задачу на Луганщині у складі приданих сил до піхотної бригади. Під час виконання завдання отримав поранення несумісним з життям. Разом з ним загинув ще піхотинець, військовослужбовець, які йшли в парі. У загиблого залишились батьки та сестри. Спаси, спаси душу раба твого, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Поховали Володимира Грицького на Алеї Слави, що в мікрорайоні Раково. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вони стояли за Маріуполем. Їх там крили так градом, що їх дуже багато загинуло. Він мав малесенького ножика, каже, вирив ямку. Якби, каже, не вирив ту ямку і калачком ню не ліг, то, каже, було б, був би він і там поліг. Сталося їх, не знаю, скільки чоловік, і вони вийшли на Маріуполь. Чоловік 10, напевно, їх лишилося. 31-річний військовослужбовець Василь Візантій служить з 2016 року. Є учасником АТО ООС. На початку повномасштабного вторгнення був в Маріуполі, де й отримав поранення 18 березня. Ногу відірвало. Осколкові є, ще треба повитягувати їх. Ми з ним 18-го мали вийти на зв'язок, і він не вийшов. Я одразу поняла, що щось сталося. Ревіла день і ніч. Я не спала ночами. Мені вилазять ці болячки. Але живий. Хай без ноги, але він живий і вдома. Про життя та службу в Маріуполі згадує таке. Паршиво жили. Що їли? Раз в сутки каші чуть-чуть. Черпачок, а то й пів. Воду з річки пили, блін, як там, де трупів куча було проведено, було туди. Ну, кипітили її, пили. А що було робити, щоб не здохнути? Якось так і жили. Там що там нормального могло бути, як город рівняли землею? Нічого. І там куча м'яса була. Жителів мало ми бачили, але вони були. Здавали позиції, блін. Ну, хватало тих всіх предателів. Там що, комусь довіряти можна? Василь каже, що назавжди закарбується у пам'яті. Азовсталь, ну, це не забудеться. Прийшов приказ, ми побили, поламали оружие, здалися, кілометри пішки йшли, шманали нас там везде. На Іллінівку так сіли по автобусах і поїхали. Як там могли ставитися? Як до собак? Нормально ставитись там не ставились. Ну і бити мене ні разу не вдарили, якщо чесно. Але голодом морили там досить нормальну воду, з якоїсь теж болота возили, блін, що й пити невозможно було. Люди в оморок падали. Про те, що син у полоні, каже Ольга Варфоломєєва, дізналася із російського телебачення. У полоні Василь пробув з 18 травня по 29 червня. Побачила, як руски виложили, що в полон вони здалися, як він проходив фільтрацію, то я вже бачила, що він живий, що він в полоні. Не почала писати кругом, куди можна і не можна. З такими зусиллями і витягнула його, що попав мені в перший список обміну. Мати каже, Василь сильно змінився за час війни. Психіка не та, мова не та, взагалі
не можна нічого сказати. Матюкається багато. Видно, там вони привикли так добре. Похудав на 30 кілограм на Азовсталі. Щоб я щось питалася, щоб розказав, можу щось почути, що комусь з друзів може поділитися, а так трудно від нього щось добитися. Наразі сім'я шукає медзаклади та тих, хто б допоміг покращити стан здоров'я бійця. В нього та нога прострілена, що сталася тоді, була в ній осколки були, він ще сам собі доставав з-під коліна внизу, ключиця взаді в осколках, в печінки осколок, під желудком в брюшній полості, в бедрі бетон позаростав між пальцями, ще де бетон, я вже ж не даю глянути. Голова, бачу, вся в шрамах, 5 контузій, глуховатий, голосно говорить і сліпота. Василь каже, з нетерпінням чекає на перемогу. Ми зі всіма побратимами нап'ємося добре. Салюти будемо пускати, по-любому. Всі кучою зберемося. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Знаєте, якщо людина свободна, ти її не переробиш. Свобода – це тут. Так згадує 8 місяців окупації Херсона його жителька Світлана Друщенко. Жінка цими вихідними евакуювалась з родиною на Хмельниччину. Каже, під час присутності в місті російських військ найбільше хвилювалась за сина, який перед тим відбув строкову службу та повернувся додому. Він у мене служив, його могли забрати і допрашувати, розумієте? Тому що нас шукали атошників, у нас збирали дані про людей, хто... який лояльний, нелояльний до Росії, розумієте? А в мене син такий гарячий. Ми його ховали і казали, дождеться наших ЗСУ, відкриється військкомати, і ти тоді вже будеш там. Після того, як російські війська стали накривати місто вогнем, місцева влада запропонувала добровільну евакуацію на Хмельниччину, каже жінка. То, що там трошки у нас там то світла нема, це нормально. Ми сиділи півмісяця без світла, без води, да, тільки газ. Добре, хоч газ був. Херсонець Олександр Романов розповідає, під час окупації проживав в спокійному мікрорайоні міста. Ми самі по собі бити не могли, ну наші тим більше. А от уже коли ушли, понятно, все стало. Вони звідти почали бити. Чоловік говорить, по приїзду був вражений гостинністю жителів Хмельниччини. Приїхали, я був удивлений взагалі прийомом. Що я не ожидав, що це так буде. Сразу там пішли гроші, отримали на вокзалі, відвезли автобусом, все організовано. Нам такое большое внимание. Очень добрые люди, добродушные, приветливые. Встречают, несут все. Я ще таке, допустим, в Херсоні не бачив. Зараз 12 евакуйованих жителів Херсона, жінки з дітьми та літні люди проживають в приміщенні дитячого садка одного із сіл Ярмолинецької громади. Сюди місцеві жителі приносять продукти, є кухня, водопостачання, газове та пічне опалення, інтернет-зв'язок, розповідає староста Василь Радіонов. Це завтра буде благодійна організація, так само роздавати пакунки одноразові, матраци, одіяла. Сьогодні я возив їх, так само возив ярмолинці, вони вибирали там вещі, гуманітарку теж було. Загалом Ярмолинецька громада прийняла 19 евакуйованих жителів Херсона. Нагадаю, на Хмельниччину продовжують прибувати евакуаційні потяги з нещодавно звільненого міста, де посилюються обстріли російських військ. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У мене був ніби другий день народження. Всі дзвонили, вітали. Багато журналістів дзвонили, друзі, колеги. Всі, хто знають мою позицію, то вітали. Ну, це дійсно, це був як другий день народження. Так хмельничанин Олексій Голенчин говорить про день, коли в Хмельницькому зняли з постаменту пам'ятник танк. Монумент він називає символом радянської країни. Це нібито шана радянським воїнам, які в тому числі і в Україні виконували і окупаційні функції. Тому від цього нам потрібно відчищатися, виздоровлювати, оздоровлюватися і рухатись у світле майбутнє. Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок говорить, чому вирішили зняти пам'ятник з постаменту. Кожна імперія розставляє маркери на території
тих держав, які були у них колоніями. Такими маркерами в Україні були пам'ятники Леніну, такими маркерами були пам'ятники якимись революціонерам і культурним діячам саме держави-окупанта. Таким самим пам'ятником є танк, який є символом радянської окупації українського народу. Зняти з постаменту пам'ятник танк, за словами Василя Новачка, планували раніше. Зробили це 26 листопада, в День пам'яті жертв Голодоморів. Десяток мільйонів людей загинуло саме від рук цієї ж окупаційної держави, окупаційної імперії, і, власне, прийняли рішення саме от в знак того демонтувати його в День пам'яті. Пам'ятник танк з'явився в Хмельницькому в 1967 році на перехресті нинішніх вулиць Проскурівська та Свободи. За словами заступниці начальника управління культури Хмельницької облдержадміністрації Валентини Лукашук, він є пам'яткою історії місцевого значення. Це танк Т-34. Він використовувався, такі танки використовувалися у Другій світовій війні, зокрема у битві під Сталінградом. Саме оцей танк Т-34, він є такою хрестоматійною версією, тому що його використовують всюди як один із найкращих танків 20-го століття. Це один із зразків, який варто все ж таки зберігати. На перехресті вулиць Кам'янецької та Григорія Сковороди пам'ятник танк встановили наприкінці 80-х років минулого століття. Після зняття його доля поки що не визначена. Танк зараз відвезений на збереження в комунальне підприємство «Ритуальна служба». Вони є балансоутримувачем цієї території. Доля подальша танка буде визначатися пізніше. Певний час він буде зберігатися саме там. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це подружжя Сарадбек і Зухра з Узбекистану. У них 24 листопада, через 9 місяців від початку повномасштабного вторгнення, народилась дівчинка, розповідає батько Сарадбек Хаджаєв. Бог послав нам дівчинку третю. Ми хочемо назвати її Марія. 3500. Ми в Житомирі жили до війни. Я, потім ми сюди приїхали сюди. Сарадбек Хаджаєв розповідає, 24 лютого вони з дружиною перебували в Узбекистані. До Нового року ми поїхали на родину на 3 місяці. У нас був білет, ми 28 марта повинні приїхати, в марті. Двоє у нас дітки, тут родственники були. Ми залишились там, війна почалася. Переживання, діти. Війна. Ми їли через Турцію, через Стамбул і через Кишинів. Ми прилетіли 19 мая. Слава Богу, от так живемо тут зараз. Є ще одне немовля, яке народилося через 9 місяців після повномасштабного вторгнення у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Її тато Станіслав Набухотний розповідає, донечка, їх первісток, народилась вчасно, доношена із вагою 3 кілограми 200 грамів і зростом 51 сантиметр. Ми коли знали, звичайно, це було так неочікувано, тому що ми якби і планували, але коли почалась війна, зовсім інші думки були, зовсім хвилювання інші були, не знали, що робити, чи от Даша думала виїжджати, не виїжджати. Мені зрозуміло, що не можна виїжджати, я тим більше в лікарні працюю, то не можна. Але щасливі були, а як же ж по-іншому? Обов'язково щасливі, які щастя у нас народилося. Дружина Станіслава Дарина Набухотна каже, у шлюбі з чоловіком більше 2 років і планували дитину давно. Але коли дізналися, що почалась війна, плани у подружжя змінились. Вже ми вирішили, що потрібно відкласти це, почекати, але коли дізналися цю новину, то це такий промінчик щастя в нас і надії, що не все так погано і в нас є для чого жити, для кого. За 9 місяців повномасштабного вторгнення, каже завідувачка пологовим відділенням номер 1 Олена Британчук, у міському перинатальному центрі прийняли 1349 пологів. Минулого року за аналогічний період народилося 1745 малюків. Приємно, що багато жінок народило, дуже багато жінок, які планували, народжували, не переривали вагітність. Ну, частина є жінок, які провели чоловіків на фронт, на фоні стресових ситуацій вони втратили вагітності. І вони дуже були готові до цього. І навпаки, переживають, чи вони встигнуть ще народити. Я всім говорю, ви встигнете ще
і трьох народити, якби тільки у вас було бажання. У Хмельницькому міському перинатальному центрі 24 листопада народилось 5 діток, розповідає медичний директор закладу Вікторія Яник. 3 дівчинки і 2 хлопчика. 2 шляхом кесарського розтину народилися діток, і 3 – це фізіологічні пологи. Наразі всі дітки з мамами, новоспечені мами і дітки себе почувають добре, всі щасливі і вдоволені. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.